Вітаю вас, пане Дмитре. Зі святом. Вітаю. Дякую, дуже дякую. І дуже дякую за можливість поставити запитання. Яка наразі оперативна обстановка сьогодні 12.06.10.41? Давайте почнемо з Сєвєродонецька. Ситуація складна, але контрольована. Власне, сьогодні так званий День Росії. І як бачимо, не зважаючи на сакральне свято для російських окупантів, міста Сєвєродонецьк, Ліщанськ, Гірське, Золоте під українським прапором. А це значить, свідчить про те, що український дух, він незламний, не зважаючи на всі зусилля російської окупаційної машини. Тепер по Сєвєродонецьку більш детально. Власне, спростуємо інформацію так званого посла ЛНР в Російській Федерації Мірошника про те, що на території Азота заблоковано декілька сот українських вояків, які начебто вже виходять з пропозиції чи то капітуляції, чи надання їм так званого коридору під прикриттям цивільного населення. Ця інформація не відповідає дійсності. Не про яке блокування не йдеться. Разом з тим, пані Тетяно і телеглядачі, хотів би зауважити, що наразі російські війська окупаційні роблять все можливе, аби перерізати комунікації між Сєвєродонецьком і Ліщанськом. І мовиться про те, що пошкоджено і другий міст, який з'єднував ці два, тобто, ну, два міста, Сєвєродонецьк і Ліщанськ, він зруйнований. Щодо Сєвєродонецька, точаться запеклі бої в так званій промисловій зоні. Вона повністю нами контрольована, це приблизно, як ми казали, до 40% території Сєвєродонецька. Попри всі намагання росіян взяти місто і відповідно промзону під контроль, зусилля, ну, марні. Місто Сєвєродонецьк піддається щільному артилерійському обстрілу, відповідно працює фронтова авіація і гелікоптери. Найбільш складна ситуація, власне, зараз не біля Сєвєродонецька, і тут я хотів би зауважити, бо вся інформаційна активність прикута лише до цього міста, наразі найбільш складна ситуація – це поблизу Гірське, Золоте. Росіяни намагаються створити оперативне оточення українському угрупуванню, яке тримає оборону по цій лінії. Наразі точаться найбільш запеклі бої поблизу селища Тошківка і Врубівка. Не випадково, власне, за використання росіянами важкої вогнеметної системи ТОС-1А поблизу селища Врубівка. Тобто випалюють все живе, причому разом з селищем, разом з цивільним населенням. Тошківка має ключове значення, це контроль над трасою, власне, Золоте-Лисичанськ, яким здійснюються локації для угрупування Збройних сил України, яке тримає оборону міста Золоте і, відповідно, Гірське. Що таке Золоте? Це конгломерат населених пунктів. Золоте-1, Золоте-2, Золоте-3, Золоте-4, щоб ми розуміли. То експерти виходять і іноді, ну, скажімо так, дають неперевірену інформацію. Золоте не знаходиться під контролем росіян, попри всі їх заяви. Ми міцно тримаємо там оборону. Плюс є намагання росіян вийти на трасу все ж таки Лисичанськ-Бахмут, про яку ми з вами неодноразово говорили. Цим пов'язана, скажімо, активізація військового протистояння і спроби вибити українські війська. Щодо Попаснянського виступу. Наразі просування вглиб української території з боку Попасного, вони нейтралізовані. Тобто призупинене просування, відповідна загроза оточення українського групування поблизу Сєвєродонецька, вона локалізована. Привілля тримається, це передмістя Лисичанська, незважаючи на щільний вогонь з усіх наявних видів зброї. Місто Лисичанськ так само повністю під контролем ЗСУ. Тобто всі заяви про те, що окупантам вдалося прорватися на околиці міста, не відповідають дійсності. Це по Луганській області, так, якщо дуже стисло. Ще один дуже небезпечний момент, пані Тетяно, це можлива активізація розвідувально-диверсійних груп
супротивника як в оперативних тилах ЗСУ, так і відповідно я не виключаю варіанта зйомку так званих постановочних відео. Пояснюю, про що йде мова. Поблизу Первомайська розташована база підготовки диверсій учасників диверсійно-розвідувальних груп на території колишнього дитячого оздоровчого табору «Чайка». Причому наразі серед курсантів більшість тих, хто володіє українською державною, тобто ведеться відбір саме з урахуванням знання місцевості і державної мови. Про що це свідчить? Я ще раз повторюю, з урахуванням так званої «зеленки», можлива активізація, власне, в оперативному тилу і, відповідно, я не виключаю обстріли житлових кварталів з великою кількістю жертв і потім відео або захоплених в полон так званих українських вояків, або, відповідно, свідчення так званих учасників українських диверсійно-розвідувальних груп. Тому ми відразу на випередження даємо інформацію, щоб унеможливити подібні провокації. Мовиться от про той, ті випадки, наприклад, обстріл Донецька, який був на цьому тижні, коли відповідальність за це намагалися покласти на Збройні Сили України. Причому примітно, що обстріл цей відбувався якраз напередодні вирішення питання щодо надання нам, власне, систем реактивного залпового вогню з дальністю ураження до 80 кілометрів і, відповідно, гаубиць з дальністю ураження до 40 кілометрів. Таким чином можемо говорити про те, що це був елемент інформаційно-психологічної операції російських спецслужб, який був розрахований, я закінчу, вибачте, в першу чергу на західного споживача, тобто показати такий звірячий вигляд Збройних сил України, які от будуть гатити, власне, під житлових кварталів з новітньої західної зброї. Попрошу, пані. Пане Дмитре, зараз така хвиля йде з розповсюдження через контрольовані Руснею телеграм-канали, через мас-медіа російські і так звані українські, які насправді є такими контрольованими звідти, про те, що українська армія перебуває в поганому деморалізованому стані психологічному, несе великі втрати. Що ми не маємо снарядів, не знаю українського слова снаряд, боєприпаси закінчуються, а ленд-ліз насправді ще лише готується запрацювати, і те, що ми отримуємо, це, так би мовити, гуманітарна допомога. Чи могли б ви щось з цього приводу пояснити? Навіть є справді відео, де українські бійці висловлюють невдоволення, що в них немає достатньо цих самих боєприпасів, що в них морально-бойовий дух трохи не той, що, не той, що хотілося, ну і, звичайно, про втрати. Що-небудь з цього приводу могли б ви пояснити? Звичайно, давайте почнемо з того, що, власне, щодо нестачі БК, боєкомплекту. Тут запитання треба спеціальним службам задавати, власне, попередній владі, мовиться, ви пам'ятаєте, про підрив військових складів Сватове, Куп'янськ, Ічня, де там ще, та їх там багато було. Коли було знищено боєзапаси, саме калібру 152 міліметри, за попередню інформацію, приблизно на 40 мільярдів гривень. З цього треба починати. Те, що ми наразі отримаємо 155-й калібр, відповідна кількість боєзапасу, боєкомплекту до них, вона перевищує той наявний БК, який був до початку війни. Тобто наразі ми працюємо натівським калібром. Чому, власне, скажімо так, великий плюс? Тому що ми можемо закупати 155-й калібр не тільки, ну, він розповсюджений в багатьох країнах світу. Це спрощує логістику і відповідно закупівлю. Якщо раніше ми, власне, той БК, який був у нас на озброєнні, 122 мм, 152, закупляли в Болгарії, там, в країнах колишнього Радянського Союзу, то тепер нам цим простіше. Але тепер щодо так званих відео. Ви пам'ятаєте період 2014 року, коли добровольчі батальйони з-під Оловайськами ловили там в Івано-Франківську та іншому. Виходили вони зі зброї, знімали так само відео, такі аналогічна ситуація наразі. Пані Тетяно, ми можемо говорити, що це є
елементи інформаційно-психологічних операцій російських спецслужб. Коли кидаються от подібні відео, потім підключаються так звані корисні ідіоти з числа в лапках лідерів громадських думок, які доносять цю інформацію до цільової аудиторії, причому виключно навіть з конкретним підрозділом, який оперує на тій чи іншій ділянці фронту. Тому я хотів би, шановні українці, дуже обережно ставитися до розповсюдження подібних інформацій, тому що свідченням морального духу українців є той факт, що сьогодні 12 число, а другий етап спецоперації, так званої, був розпочатий 22 квітня. І відповідно, якщо вони не вийшли навіть на адміністративні кордони Луганських і Донецьких областей, і в мене є всі сподівання, що вони навряд чи вийдуть найближчим часом, то це і є, на моє переконання, найкращим свідченням мотивованості Збройних сил України. А коли починають нести дурню, причому, пані Тетяно, це йдеться не тільки про відсутність боєкомплекту, але й відповідно розганяти тезу щодо полку Азов, неможливості проведення так званого обміну, капітуляції там і все інше, це підігравання, власне, на руку безпосередньо ворога. По полку Азов я пояснюю, чому це інформаційно-психологічна операція. Одночасна поява інформації в російській ЗМІ, трьох взаємовиключних державних інституціях. Держдума Російської Федерації приймає рішення щодо власне заборони можливості обміну бійців Азов. В цей же день з'являється власне рішення Верховного суду Російської Федерації щодо відкриття провадження про визнання полку Азов терористичною організацією. І в цей же день з'являється повідомлення слідчого комітету Російської Федерації про те, що розпочаті кримінальні провадження і відповідно ведуться слідчі дії. Оцей весь збіг обставин, відповідно, масованість інформації в російській ЗМІ, подання, цільова аудиторія, це в першу чергу населення України, військово-політичне керівництво України, безпосередньо військовослужбовці полку Азов і члени їх родин, говорить про те, що ми маємо справу зі спланованим характером спецоперації. Не випадково, шановні телеглядачі, вчора днями з'являється інформація про те, що так званий Верховний суд ДНР виніс смертний вирок трьом громадянам іноземних країн, двом з Великої Британії, одному, здається, з Марокко, можу помилятися. Якщо ні. Чому вкидається все? Власне, проводяться паралелі, що аналогічний вирок може бути і по відношенню до бійців полку Азов. Тобто працюють знов на певні цільові аудиторії. І головне, просувається меседж про те, що Україні треба буде домовлятися про долю бійців Азов безпосередньо з так званою ДНР. Тобто знов підвищують суб'єктність його квазіутворення. Ми до цього начебто не маємо відношення, є Верховний суд ДНР, він виносить вироки, відповідно ви з ними будете домовлятися. Самі ДНР в цей же час тривають процеси щодо створення так званого міжнародного трибуналу. Ну що таке міжнародний трибунал, ми з вами прекрасно розуміємо, по тих подіях, які відбувалися і в Донецьку, і в Луганську, коли в якості чи то спостерігачів так званих виборів, чи там інших представників так званих гуманітарних місій виступали виключно проросійські або афільовані з російськими спецслужбами представники іноземних держав. Оце те, що відбувається в інформаційному просторі. Тому, шановне товариство, я закликаю вас дуже обережно ставитися до появ подібних інформаційних кидів, бо основне наше досягнення за ці 110 днів війни – це те, що російським спецслужбам не вдалося розколоти моноліт українського суспільства. І коли якісь корисні ідіоти з політичних цілей вирішили, що вже почалися передвиборчі кампанії, починають розганяти ці тези, ви маєте бути пильними.
наша перемога залежить виключно від нас з вами, від нашої єдності і розуміння цілей. Пане Дмитре, якщо вже казати про єдність, якій ви приділяєте велику увагу, я вам за це вдячна, то є дуже потужна хвиля щодо того, вже про це вимушена вас спитати, бо це дуже потужна хвиля, яка має серед народу нашого підтримку, відгук має. Про те, що нібито ми здали Південь, нібито розмінували Чонгар, нібито віддали легко Херсон та частину Запоріжжя, нібито була зрада в ці перші доби війни, перший тиждень війни. Що ви можете на це зауважити? Тут варто знову-таки казати про те, що відповідь мають дати слідчі органи. Має бути створена депутатська комісія щодо перших подій, перших днів війни. В мене так само багато запитань щодо досить легкого просування супротивника теренами України. Але на той момент варто говорити об'єктивні речі. Чисельна перевага Збройних сил Російської Федерації, яка була зосереджена в Криму і відповідно оперувала на Херсонському і Миколаївському напрямку, перевищувала чисельність Збройних сил України як мінімум 1 до 5. Тепер щодо власне ще однієї тези, яку кидається, Байден попереджав Зеленського про можливий наступ росіян. Пані Тетяно, давайте з вами разом, власне, змоделюємо цю ситуацію. Телефонує Байден Зеленському і говорить, росіяни нападуть. Добре, ми прийняли інформацію до відома. Далі. Ми вам можемо запропонувати літак для евакуації вас і членів вашої родини. І в мене виникає питання, це вся допомога, яку ви можете надати на момент російського вторгнення? Далі що? Крім глибокого співчуття і висловлення глибокої занепокоєності, де конкретні кроки щодо, власне, унеможливлення цієї війни? Цього варто починати. А не з того, чи ми володіли, чи ми не володіли. Ми володіли інформацією, ми неодноразово в вашому етері повідомляли і про накопичення російських військ. Ця інформація була. Інше питання. А де військова допомога і чому вона почала надходити уповільненими темпами тільки на другому місяці війни? Чи не варто з цього, власне, почати, а не сипати голову попілом і знов шукати зраду? І не варто чи почати з подій 2014 року, коли представники тієї самої адміністрації в категоричній формі заявляли українському політичному проводу про неможливість військового опору Російської Федерації в Криму. Я думаю, що йдеться, власне, і про ці події, якщо вже хтось згадує і когось пробила на ностальгію, то варто згадати і, власне, події, пов'язані з анексією Криму. Тоді ми втратили 5% території завдяки позиції невтручання. Що стосується взагалі повідомлень американської і британської розвідки, ви знаєте, я досить скептично це ставлюся. Пам'ятаєте, свого часу було повідомлення британської розвідки, 17 російських літаків вилетіло в бік Києва з десантом Псковської дивізії. Ну тут питання, чи то в них пального не вистачило, чи то вони збилися з курсу, але 17 літаків ми таки не побачили. Тому я знов таки закликаю українців все буквально перевіряти, наші ТЕР, що ми тут вам говоримо, всю інформацію, яка поступає, ви маєте аналітично підходити до неї, виробляти алгоритм протидії дезінформації. Пане Дмитре, чи очікуєте ви після того, як цей ленд-ліз на всю свою потужність нарешті запрацює, чи очікуєте ви ще влітку звільнення Херсонщини та Запоріжжя? Давайте по Херсонщині. Чи це доволі оптимістичне бажання? Ну, це не оптимістичні бажання. Я пояснюю, чому, власне. Підписаний указ президента Зеленського про можливість застосування ТРО, власне, на фронті. Що це дає Україні? Можливість додаткового залучення приблизно 120 вмотивованих бійців. Це те, про що говорили, що нам конче необхідно наразі сформувати 4-5 бригад.
Наразі маємо більше. Перше. Ситуація по Запорізькій області. Є окреме просування вглиб звільненої території від 5 до 10 кілометрів. По Херсонській області. Так само є просування в бік, власне, Нової Каховки і звільнення селища Таврійське. Більше того, вдалося закріпити і розширити плацдарм, який, власне, ну, форсувати річку Інгулець і закріпитися для подальшого просування вглиб Херсонської області. Тому ці всі події створюють доволі стриманий оптимізм щодо можливості розвитку подій. Власне, і не випадково, саме в бік Херсонської області Запорізької був зафіксований отой ешелон з російським металобрухтом, мовиться про танки Т-62. Щоб ви розуміли, що 62 – це рік випуску. Менше з тим, власне, варто говорити про те, що зміна військового протистояння, а наразі війна, як ми вже з вами говорили, це війна ствольної артилерії і систем реактивного залпового вогню, можлива на момент масованого отримання новітніх зразків техніки. Не тільки Сполучених Штатів, але й відповідно наших європейських партнерів. Це САУКРАП, які мають нам передати Польща, це РСЗВ з Великої Британії, це гармати М-707 з Сполучених Штатів, FH-70 з Італії, тобто цілий комплекс. Єдине, про що ми можемо говорити наразі з впевненості, що сьогоднішні повідомлення про те, що посилене угрупування російських військ двома великими десантними кораблями в акваторії Чорного моря, ну це елемент військово-політичного тиску. Бо наразі Чорноморське узбережжя надійно захищено, власне, отриманими протикорабельними ракетами, які передала нам Данія, мовиться про Гарпун і, відповідно, українськими Нептунами. Скоріше за все, два ці десантні кораблі будуть використовуватися для локації контингенту в порти Бердянськ і Маріуполь. Оцього я не виключаю. Але кінець літа – це, власне, час отримання в САУ з Німеччини. Це час отримання РСЗВ зі Сполучених Штатів і, відповідно, ну, цього іншого, тих інших речей, які ми конче потребуємо. Пане Дмитре, вже неодноразово ці терміни трохи посувались, бо наші партнери дуже повільні, а ми несемо втрати. Чого ви очікуєте від найближчим часом буде черговий Рамштайн? Очікується ще G7, там будуть обговорюватися знов таки питання, як я розумію, надання нам військової допомоги. Що ви очікуєте від цих міроприємств? Бо ми ж пам'ятаємо Остіна, перевернемо небо та землю, надамо все, що треба, але ці слова дуже гарні, потужні, а справи поки що повільні щодо допомоги Україні. Так, я дякую за запитання. Ви знаєте, знов таки, не будемо створювати рожеві окуляри у наших телеглядачів. Але менше з тим, заява навіть посла Мельника в Німеччині про те, що система ППО до 22-го року, до грудня 22-го року все ж таки передадуть Україні. Попередні заяви уряду Німеччини були менш оптимістичні. Те саме стосується і САУ, які наприкінці червня вже Німеччина передасть, тобто Німеччину дотиснули. Якщо ми згадаємо «Рамштайн-2», то підсумком його стала передача протикорабельних ракетних комплексів наземного базування «Гарпун». Данія передала дальність ураження до 120 кілометрів. Чому Данія? Власне, тому що, я ще раз підкреслюю, «Гарпуни» є в трьох класифікаціях. Корабельні, підводні і, відповідно, літаки, і тільки у Данії були на озброєння наземні. Тому що, ну, є певна специфіка. В Україні не залишилося флоту, немає підводного флоту, відповідно, є проблеми з авіацією. Але менше з тим, от надання цієї зброї вже зняло питання можливості проведення десантних операцій на Чорноморському узбережжі. Тому стриманий оптимізм є. Другий «Рамштайн» дав нам можливість постачання РСЗВ. Причому, якщо подивимося, основним постачальником буде, скорше за все, навіть не Сполучені Штати, а Польща і Велика Британія.
бо Польща вже заявила про те, що вони планують отримати до 500 РСЗВ. Щоб ми розуміли, ну це забагато для війська польського, тому скорше за все лева очатка піде Україні. Ну і відповідно чітка і зрозуміла і досить прагматична позиція Великої Британії. Оце це дає, я ще раз підкреслюю, підстави для стриманого оптимізму. Більш ніж стриманого оптимізму. Нам вдалося утримати ситуацію протягом 110 днів, навіть не отримавши ленд-ліз у повному обсязі. 80% української території знаходяться під прапором ЗСУ, прапором України. Відповідно, ми з вами, шановні телеглядачі, варті того, щоб нам надавали озброєння. Озброєння дають тому, хто його використовує і хто вміє не тільки захищатися, але й основне контратакувати. І якщо на цьому тижні з'являється повідомлення британської розвідки про те, що у України є всі шанси щодо звільнення окупованих територій Донбасу, то я розумію, що власне ці дані основані на чіткому аналізі ситуації. Більше того, є заяви вже посла Сполучених Штатів про те, що Україна сама буде вирішувати, що є першочерговою ціллю РСЗВ, які передаються зі Сполучених Штатів. Якщо раніше лунали заяви про те, що вони стурбовані можливості використання РСЗВ по території Російської Федерації, наразі подібних заяв немає. Тобто ми можемо говорити про те, що нам дали карт-бланш, нам дали вудку, а відповідно нам з вами, українці, вже ловити рибку. І цю рибку в якості жирного москаля ми з вами зловимо. Ми вже його ловимо, вже є, я ще раз підкреслюю, зміна тактики протистояння, третій етап війни, перехід в контрнаступ. Так, пане, так, прошу. Пане Дмитре, нещодавно був обстріл ракетами дальністю 2000 кілометрів з Каспійського моря міста Київ. І ви кожного дня чуємо від цієї тварини, вибачте за це слово, Путіна, нещодавно, що він буде звільняти, повертати території, як Петро І. І, ну, собственно, я розумію, що це декларація про наступні дії. І попередження про те, що будуть наносити удари по центру прийняття рішень, тобто по Києву. Що ми можемо тут зробити? Очевидно, що нашої протиповітряної оборони наразі недостатньо. Чи є в нас, як ви вважаєте, хоч якийсь шанс отримати чи то залізний купол, чи ще щось, щоб нам дозволило захистити хоча б Київ, щоб ці ракети з Каспійського моря не потрапляли до Києва? Ну, давайте почнемо з того, що і запас ракет, по-перше, вже не є таким критичним. Тобто він вичерпується. Про це свідчить використання ракет X-22. Це, власне, ну, скажімо так, модель кінця 60-х, початку 70-х років, яка була розроблена для, власне, протидії авіанесучим групам країн НАТО. Вона могла нести ядерний боєзапас. Чому використовують наразі? Ну, напевно, є, ну, певний брак, це ж таки, новітніх розробок. Тим більше, що санкції все ж таки, причому йдеться про, власне, такі чутливі для Російської Федерації санкції, торкнулися в першу чергу її військово-промислового комплексу. Це перший момент. Другий, йдуть перемовини щодо можливості закупівлі залізного купола. Але що таке залізний купол? Це досить локальна річ. Вона може прикрити, наприклад, місто Дніпропетровськ, місто Київ. Тобто, і причому річ доволі дорога. З іншого боку, я ще раз повторюю, наразі вже проплачена і фактично Німеччина підтвердила на офіційному рівні постачання німецьких ППО, які вважаються одним з найкращих в світі. Словаччина нам передала комплекси С-300. Так, дійсно, Російська Федерація використовує тактику, власне, обстрілів зі своєї території або акваторії Каспійського чи Чорних морів. Наразі в акваторії Чорного моря зосереджено носіїв приблизно 40, які можуть здійснити
одночасний пуск до 40 калібрів. Казати про вибіркові цілі, я думаю, ну немає сенсу, бо б'ють в першу чергу по житлових кварталах. Або по критичній інфраструктурі, яка жодним чином не пов'язана з українською оборонкою. Чи є протидія? Ну, сьогодні вже є повідомлення, що в Брянській області палає військова частина. Тобто так звана бавовна періодично виникає і на території Білгородської області, Курської і, відповідно, Брянської. Тому, пані Тетяна, на мій погляд, можливість зниження ракетних обстрілів напряму залежить, в першу чергу, навіть не від систем ППО, а так званого ракетного списа. Тобто можливості України наносити превентивні удари, в першу чергу, по російській території. Тобто на кожен удар ми маємо відповідати аналогічним ударом. Ця тактика є прагматичною. Причому, ви знаєте, вона була апробована ще в 2014 році, причому не військова, а навіть цивільна тактика протидії обстрілам в Луганській області. Я нагадаю, тоді губернатор Москаль, до нього можна по-різному ставитися, але людина була вольова. Він чітко реагував на обстріли Луганської області моментом відключення води. Стріляєте без води. Відповідно, те саме має відбуватися і військовій царині. Стріляєте по Києву, в зоні ураження опиниться Білгород, Брянський, Курський. Великий привіт. Я думаю, от коли вийдуть росіяни з вимогами закрити російське небо над Білгородською і Курською областю, це значно, скажімо так, знизить градус заяв Путіна. Причому, як практика свідчить, російське ППО, воно абсолютно неефективно. Якщо ми б'ємо досить ефективно радянською розробкою .U з дальністю ураження до 120 кілометрів, це застаріла зброя, а б'ємо ми досить ефективно, як по території Херсонської області, у Луганській області вона використовувалася. І при чому використовувалася? В тому самому Бердянську ми накрили великі десантні кораблі. То це свідчить про те, що радянська, ну відповідно, російська система ППО, вона не є ідеальна. В Росії це прекрасно розуміє. Тому менше паніки, як то кажуть, дочекаємося все ж таки цих РСЗВ, а потім подивимося, власне, на можливість відплатних акцій. І останнє запитання, якщо дозволите, я розумію, що я вичерпала час, можливо, знаєте, чи можете, знаєте, але не все можете повідомити, але, можливо, щось можете доповісти додатково про знищення кадирівців в Сєвєродонецьку та знищення вагнерівців, які ховалися на стадіоні, здається, в Спартаку, як там, я забула назву, бо це були такі важливі події нещодавні, які можуть підтримати наш бойовий дух, і я розцінюю, як наш великий успіх. Так, це дійсно великий успіх. Власне, місто Стаханів – це місце комплектування як так званих місцевих підрозділів, тобто числа мобілізованих мешканців окупованих територій, так відповідно і частин 6-го полку 2-го армійського корпусу ЛНР. Щодо вагнерів, ця інформація перевіряється, але менше з тим, кількість загиблих, ну, вона за різними оцінками від 150 до 300. Ну, з подробиць я хотів би, знаєте, я думаю, це не військова таємниця. На момент була отримана інформація щодо прибуття, власне, міста Стаханів, додаткових підрозділів. Там їхня кількість була від 150 до 200 осіб. Ну, відповідно, було нанесено ураження, як то кажуть, на випередження. Крім того, було знищені склади з БК, чим, власне, і визвана детонація. Тобто, оті великі руйнації на стадіоні в Стаханові. Успішна операція, більш ніж успішна. По кадирівцям, крім, власне, Сєвєродонецька, є ще вдала, на мій погляд, більш ніж вдала операція щодо нанесення, знов-таки, удару по штабам кадирівцям, це в місті Рубіжне. Знов-таки, спрацювали місцеві джерела, які дали координати місць розташування кадирівських загонів і, відповідно, підрозділів 150-ї мотострілецької
дивізії Збройних сил Російської Федерації. Із досить позитивного, пані Тетяно, те, що втрати, власне, росіян, саме цієї кадрованої, найбільш професійно підготовленої, найбільш оснащеної сучасними зразками зброї дивізії, якщо раніше ми казали про 50%, наразі за оцінками російської сторони 60-65%. Тобто, якщо такими темпами піде, то відповідно вони будуть виведені або на доукомплектування, або фактично залишаться перегноєм в українській землі. Тому я ще раз підкреслюю, ну, позитивних новин більш ніж достатньо. Це, знаєте, як в буддійській практиці. Кожен хоче бачити те, що бачить. Якщо людина хоче бачити сонце, вона бачить сонце. Якщо він хоче бачити бруд, він буде бачити виключно бруд. Тому, українці, я вас налаштовую на те, щоб ви бачили українське сонце, яке сходить і заходить над Україною. Попри всі намагання російських окупантів зламати героїчний опір ЗСУ. Я ще раз підкреслю, ситуація важка, але ситуація контрольована. Довіряйте Збройним силам України як єдиному гаранту збереження територіальної цілісності нашої держави. І головне, пані Тетяна, нас дивляться і досить активно, причому, ну, скажімо, інституції, які впливають на прийняття рішень, я хотів би зауважити, на моє переконання, перебіг подій щодо війни з Росією мають коментувати виключно представники ЗСУ. Коли виходять представники Нацполіції і починають коментувати перебіг подій, переміщення військ, можливі сценарії військових операцій, для мене це незрозуміло. Радники міністрів внутрішніх справ, будь ласка, коментуйте все, що стосується функціоналу Нацполіції, Нацгвардії і, відповідно, Міністерства внутрішніх справ. Військові справи залиште військовим. Це основне. Я думаю, що ми будемо почуті. Бо ми з глибокою повагою ставимося до МВС, ну, напевно. Але хотілося б зауважити, вам є що коментувати, починаючи від фактів масової колаборації, то відповідно, скажімо так, інші події, пов'язаних з цариною діяльністю Міністерства внутрішніх справ. Військову справу залиште військовим. Там навіть факти масової зради є, прямої зради в Маріуполі, 200 співробітників. Так, там не 90, там їх більше, пані Тетяна, але це окрема тема, ми поговоримо. Близько 200. Так, то прийшли тільки на те зібрання. Насправді там масова, настільки масова зрада, причому, пане Тетяно, переходять навіть ті, хто мають статус учасників бойових дій. Інше питання, що цей статус вони отримали. Купували. Так, так. Ну це окрема тема, ми з вами поговоримо. Так, дуже вам дякую за... Зі святом вас, зичу вам миру, спокою в ваших родинах, віри у нашу перемогу. Все буде Україна, ми переможемо. Вам так само, пане Дмитре, бувайте здорові, бережіть себе і слава Україні. Дуже дякую вам.